У Житомирі відправили першу групу призовників на службу до лав Збройних сил України. Майбутніх військовослужбовців урочисто проводжали у військо батьки та керівництво Житомирського обласного військового комісаріату. Тут кажуть, жоден строковик не бере участі у бойових операціях на сході України. В першу чергу кожен військовий повинен пройти службу в навчальних центрах. А згодом, якщо він виявить таке бажання, він може підписати контракт зі Збройними силами. Відповідно до плану, який встановлений Житомирській області, для обласного військового комісаріату на основу 582 юнаки відправити на строкову військову службу до лав Збройних сил та інших військових формувань. Ми призиваємо 140 чоловік до Національної гвардії, 30 чоловік для Державної спеціальної служби транспорту, 40 чоловік для Державної прикордонної служби. То 582 на протязі квітня-травня місяця підуть служити на строку військову службу. На цьому тижні ми відправляємо 124 юнаки безпосередньо до Збройних сил. Це сьогодні, завтра і післязавтра вони будуть відправлені безпосередньо до військових частин. Службу будуть проходити в навчальних підрозділах Збройних сил, це Десна та Старич Львівської області. Більшість – це сільської місцевості, але я скажу, що на сьогоднішній день поряд з тим і з міста також багато юнаків з міста йдуть на строку військову службу. За словами виконуючого обов'язки військового комісара, багато юнаків без зайвих нагадувань добровільно приходять до військоматів та виявляють бажання служити у лавах Збройних сил України. В той самий час є молоді люди, яких військовим комісарам доводиться шукати разом із Національною поліцією. На сьогоднішній день великий відсоток юнаків, які не з'являються по певним причинам на засідання районних чи міських призовних комісій. Ми в цьому напрямку працюємо, відповідно, районні призовні комісії разом з Національною поліцією здійснюють розшук даних призовників, але багато є таких, які знаходяться на заробітках поза межами району, навіть є така частина, яка за межами держави. Впродовж наступних кількох днів юнаки відбудуть в навчальні центри для подальшої військової підготовки.